Запоріжжі відбувся відкритий кубок Запорізької області зі спортивного гірського туризму на штучному рельєфі Кубок Едельвейса 2019. Змагання проводилися в приміщенні спортивно-туристичного клубу Едельвейс Запорізького навчально-виховного комплексу номер 70 спільно з Федерацією спортивного туризму Запорізької області. За словами організаторів цих змагань, їхня головна мета – активізація навчально-тренувальної роботи серед учнів в осінньо-зимовий період, популяризація і розвиток гірського туризму в нашому регіоні, підвищення спортивної майстерності в учнів та створення дружніх стосунків між вихованцями різних спортивних колективів. Я можу сказати, в останнє час соревнованням приділяють багато уваги. Я можу сказати, останнім часом змаганням приділяють багато уваги. Чому? Тому що гори, високі гори, дітям недоступні з матеріальних міркувань, з фінансів. А змагання – це дешевше. І діти відгукуються на ці змагання, батьки відгукуються. Наш стенд – один з кращих за висотою в місті. Ми проводимо другий клас змагань – 5,5 метрів. Спортсмени змагалися на двох дистанціях другого класу – гірські перешкоди та рятувальні технічні прийоми. У змаганнях взяли участь 27 дітей двох вікових груп – юнаки від 11 років до 15 років та дорослі віком від 16 років і старше. За першість змагались команди з Запоріжжя, Дніпра, Верхньодніпровська, Вільногірська та Приморська. На кожній дистанції мається так називаємо нормативний час. Є контрольне время. На кожній дистанції є так званий нормативний час і контрольний час. Наприклад, на дистанції гірські перешкоди для чоловіків нормативний час 25 хвилин, контрольний 30. Для дівчат 28 хвилин нормативний час, контрольний 33. Час переможця визначається за найбільшою сумою балів з урахуванням набраних балів мінус штрафи і визначається переможець. Вихованиця Запорізького клубу «Едельвейс» Варвара Єрмолаєва проходила дистанцію «Гірські перешкоди». На ній учасникам змагань треба було піднятися 4 маршрутами – нагору та спуститися, не порушуючи правил. Потім зняти все спорядження та фінішувати. Дівчина розповідає, дистанція була для неї нескладною, адже вона вже 6 років відвідує клуб і відпрацьовувала техніку на цьому стенді раніше. Мені захотілося спробувати свої сили. А це дистанція рятувальні технічні прийоми. На ній діти імітували проведення рятувальних робіт та демонстрували вміння виконувати певні технічні прийоми, які застосовуються під час порятунку постраждалого. Треба було почати з початку, піднятися, спуститися, потім навести куди наклонку, піднятися і потім витягнути груз, потім спустити груз і самому спуститися, і стягнути куди наклонку. Треба просто робити в себе штрафів і вкластися в время. Вдома я тренувалася, ми повністю не знали дистанцію, ми пройшли тільки половину вдома тренувалися. Ні, я тренуюся в команді «Фенікс». Вже 6 років. Це запорізька команда, така ж, як і «Едельвейс». Чи складно було вам проходити цю дистанцію? Так, складновато, тому що я тільки перший раз приймаю участь в горному туризмі. Більше я пішохідному туризмі. 14-річний Олексій Щербина гірським туризмом займається близько 8 років. Каже, що для нього це спосіб життя, а найцінніша навичка, яку здобув – в'язання вузлів. Адже правильно зв'язаний вузол може врятувати життя людині. Найголовніше те, що знаю всі вузли, які потрібні. Там більше 20. Там є різні групи складуючі, провідники для з'єднуючи різного діаметра, однаково спускові, спускові гарда УЯ, провідники вісімка і австрійські. Що зв'язати, зробити гнути петлі, два або більше оборота, стягнути та ось і справити. По завершенню змагань спортсменів нагородили кубками, медалями та грамотами.